19.09. Четвер. Точно четвер. Вагабунду. Тут йод. І я сьогодні розмовляю з журналісткою, з, як би це в фемінітивах, з воїном, з жінкою, яка воювала на російсько-українській війні в групі Азов, доброволець полку Азов, Наталею Коцкович. Привіт, Наталечка. Привіт. Я дуже радий з тобою поговорити, тому що ми досить вже багато спілкувалися з тобою поза ефірними такими от моментами і поза ефірним форматом, і там якось не виходить задавати такі питання в тому форматі, якому ми спілкувалися, а питання такі були, ну нарешті в мене можливість буде спитати то, що я хотів тебе спитати в ті моменти, коли ми з тобою говорили, що зовсім друге. Я зараз, коли от наголосив, що жінка, я подумав, як тіпнуло багатьох феміністок, які випустили отак от кігті. Але навіть лауреат Нобелівської премії білоруська письменниця Алексієвич, до речі, дуже актуальна Алексієвич, яка, крім того, що ще й боїться слово «Майдан», виявляється, вона навіть написала була повість «У війнині женське ліцо». «У війнині женське ліцо»? «Війнині жіноче обличчя»? Війна сама жіноче, слово жіночого роду, насправді, як не дивно, здавалось би. Я не можу сказати, що я страшенна прихильниця фемінізму. У мене просто так склалися обставини. Якщо жінка може йти воювати, вона йде воює. Якщо не може, в неї діти, чоловік, в неї є певні обов'язки в цивільному житті, і вона повинна бути оберегом сім'ї, вона нікуди не йде, а залишається в тилу, на своїй війні, і підтримує чоловіка, який, можливо, пішов на війну або не пішов. Сказати зараз всім, примусити сказати, що ви робите на кухнях, а ну збирайте, давайте баули і їдьте на схід, так не можна. У мене просто реально склались так обставини, тому що мені не було що втрачати. Почалися такі, такі події, я працювала тоді журналістом, почався Майдан, потім почала знімати вже перших загиблих воїнів на Прикарпатті. Я тоді вже працювала на третій студії досить довгий час, і вже десь майже рік працювала на п'ятий канал кореспондентом. Ну, тобто я вже бачила, в мене була така конкретна тематика, я її багато-багато висвітлювала. І потім якось все просто зірки зійшлися. Подзвонив по телефону Іван Харків, можливо, пам'ятаєте, журналіст, який в галицькому кореспонденті працював. Він подзвонив, каже, нам потрібен журналіст. А він вже був там тоді, він вже був там кілька місяців і розкручував, становив повністю такий новий підрозділ інформаційної безпеки. По-нашому це звичайна прес-служба. І він каже, нам потрібен журналіст, я з тобою працював на Майдані, ти повністю виправдала там тоді мої сподівання, і я запропонував твою кандидатуру, показав, що ти вмієш. Ну, на нараді командирів сказали, все прекрасно, але є один нюанс, ти жінка, тобто вона жінка. І Харків каже, ну давайте спробуємо, то спроба нічого не вартує. Насправді вона тоді дуже багато вартувала, тому що я була друга жінка, яка прийшла в Азов у 2014 році. Друга? Мені здається, що перша, чи таки друга була? Тоді працювала, навчалася на медика ще одна дівчина. Якби тоді бойових ще в неї не було. І от ми якось удвох загартовувались там. Чому в мене так склалися обставини? Чому, от питається, а чому ти поїхала на війну? Не лише тому, що я відчула, що там от я потрібна, а якби в мене були вдома якісь відповідальні якісь моменти, сфера відповідальності була б на мені, то я би довго обдумувала це рішення. Батьки в мене померли, в мене немає батьків. Є старша сестра, яка живе в іншому місті, в місті Чернівці. Тобто я тут була сама, я працювала, сама себе забезпечувала, і тут війна. Ну що б ви зробили на моєму місці, не будучи ні жінкою, ні чоловіком. Це от такі обставини, які просто наштовхнули. Тобі треба туди їхати, хоча тут я залишала улюблену роботу, про яку я мріяла. Я тоді вже працювала на Київ, це ого-го було для журналіста. І я поїхала, тому що так реально склались обставини.
Там все вже було обумовлено. Тут я купляла бундес по секундах, ходила, купляла собі форму військову, купляла берці і взяла такий великий туристичний рюкзак, їхала з трьома пересадками, відключила телефон, бо я розуміла, сама що... сіла і поїхала, сама без всяких, без нікого. Їхала через Молдоваху, там Бердянськ, і в Бердянську під Рзуфом мене зустріли, і лише тоді я ця подорож тривала десь 3-4 дні з пересадками, через Київ їхала, тому що 14-й рік, тоді були вже і потяги погано курсували. І коли 4 дні в мене не відповідав телефон, я просто його відключила, я приїхала в Рзуф, сіла, мене зустріли, я сіла у велику таку військову машину, в КамАЗ, заселфилася і сказала рідні, там, друзі, не переживайте, я є, я жива, просто я на сході. Тоді такий бум був у Фейсбуці, сестра пише, ти що, я виїжджаю за тобою. Ну там от такі от було. Але це зараз ми згадуємо це з посмішкою. А тоді я кажу, що я не обдумувала це. А ти не сказала, навіть ні сестрі нікому не сказала, нікому нічого не сказала, там, ну, подружці сказала, там ще якісь проводи були. А що подружка сказала? Тобі? Ну, вона сказала, ти настільки дика, що я навіть не буду тебе вмовляти залишитись, бо ти все одно, що задумала, ти зробиш. І ну, до мого рішення зараз я взагалі не шкодую. Я розумію, що це було правильне рішення, спонтанне, це склались так обставини, але я вклала туди свою лепту, а війна щось дала мені свого. Після війни багато чого змінилося, от просто кардинально повернулося і в мені, і навколо я бачу. Після війни я повністю змінилася, але я не шкодую взагалі. От, до речі, про зміни. От що ти з собою з війни привезла? Я не про матеріальне. Сни, ПТСР, я не знаю, емоцію. Що в тобі перемінилося? Як, в який бік, що? От? Ну, дуже багато було. Звичайно, що ти собі зрозуміла, да? Зараз я сама по собі помічаю, що ще 5 років тому я була такою говірливою дуже дівчиною, дуже багато говорила, дуже багато жартувала. Мене було всюди, і я була душею компанії. Звідти я повернулася, як вже кажуть, оточуючи, що набагато не закритіше, ні, набагато якоюсь мовчазнішою, можливо, дорослішою. Ну і я не приховую, що ну, на війні якби залишилися. Важлива частка років моїх, я багато чого віддала тій війні. І що я звідти привезла? ПТСР, я не можу сказати, що в мене був ПТСР, можливо, він в мене і був, але ви ж знаєте, що людина ніколи собі не зізнається. Я не ходила до психологів. Коли я тільки повернулася звідти, я поїхала одразу підкорювати Київ. Це було страшенно важко. І важко в тому, що ще в окопах ти їш одну банку там до 10, не знаю, згущенки або тушонки, а тут ти приїжджаєш в велике місто і тільки одиниці готові тобі допомогти. Київ мене кидав, от так, просто випльовував мене. Їдь в свій Франківськ, мені просто у вісні. В мене спочатку нічого не виходило, і це така велика проблема, тому що, але мені потім дуже пощастило. А багатьом моїм побратимам, ну, дуже їм погано зараз живеться, і це проблема в тому, що вони не проходили жодної реабілітації. Добре, вони не зверталися, але й до них ніхто не звертався. І я би дуже просила би роботодавців, дуже давно хотіла це сказати, щоб не цуралися якось, повертались до атошників, тому що ми не є якісь скажені, божевільні, в нас не є стільки проблем, як малюють. Кажуть, що ми якісь вже повертаємося каліками психічними. Ні, і цим хлопцям просто потрібна там рука допомоги, елементарна робота. Їм не треба давати благодійність, там гроші, не треба їх забезпечувати. Просто дайте шанс повернутися з війни, тому що туди йшли. Ну, в нас в Азові були хлопці по 16 років. Вони пропустили навчання, вони не закінчили там школи, техніку, училища. Вони повернулися без освіти і ще й плюс нікому не потрібні. Це треба знайти велику силу волі, щоб поступити туди. А є такі, в яких батьки багато хто залишились на Донбасі. Ну, тобто вони кинуті в якесь велике місто просто на призволяще. Звичайно, там це закінчується не в більшості, але в багатьох випадків просто трагічно. Ми втрачаємо людей і... Ну, є такі випадки. І серед азовців такі ще здалися. От то, що вертаються люди з війни, з фронту, тут вони нікому не потрібні. Та, як це, знаєш, було при Совку,
що коли ці всі козли казав, я вас Афганатова не посилав, така стандартна фраза, і зараз може цей. Взагалі ти спілкуєшся, скажімо, серед тих, з кими ти там була на фронті і так далі. На загал, яке існує от у людей відчуття, які там були, що вони, от всередині думка, що ліпше б я не їздив разом, мене так відносяться. Чи Бог з ним, що мене так відносить, я знаю, що я робив свою справу, я захищав свою батьківщину і так далі. Ну, в більшості випадків, що нехай так і відносяться, я робив праву, правильну справу, тому що, ну, я знаю багатьох, багато розчарованих є, але багато, ну, що мене здивувало, коли там коментами у фейсбуках, і я там, наприклад, що от мене син, я вже не знаю, чи ми б зібралися такою компанією, якби щось сталося. Звичайно, що я б поїхала, але я себе просто заспокоюю вже сином, якийсь такий от, є чим себе зупинити. А мені пишуть, а я поїду. Ну, тобто в нього вже сім'я, він як-не-як вже став на ноги і каже, та, багато в чому розчарований. Розчарований у подіях, які от зараз вже прийшли на зміну тих, розчарований у владі, в державі, у всьому-всьому, але пишуть, що пішли би знову, тому що, ну, а хто як не ми? Ну, ми повинні зрозуміти, що зараз кажуть, що добровольці – це, там, не знаю, другий, третій сорт. Але… Хто таке каже? Як це так є, може? Є такі думки, якщо, але… Якщо навпаки, це перший сорт має бути, вищий сорт. Я вам скажу так. Якщо пішли… про сорти говорити. Про ну, сорти та. Людей ділити не будемо. Ну окей, ну, але, ти ж сама сказала, так. Да. Ну. Є такі, що так говорять, але, знаєте, той, хто знає історію ще інших країн, інших армій, повинні розуміти, що добровольці, вони для того, добровольчий рух тоді був і зібраний докупи, щоб зупинити ворога. Як це робилося вже якими механізмами, це вже інша справа, але воно настільки все швидко відбулося, перші, найсміливіші, наймужніші, ті, які хотіли жити в Україні, вони перші пішли на фронт. І вони зараз повинні усвідомлювати, що, ну, це, напевно, грубо буде сказано, це не пушечне м'ясо, це просто люди, які відтягували час і захищали ту межу, яка ще залишалася наша, щоб ЗСУ десь позаду тренувалися, тому що вони були голі-босі, вони нічого, окрім заповнення папірців, вони нічого не розуміли, там стрільби були раз на 3 місяці. Ну, це також треба враховувати, тому що вони пішли би ЗСУ вперед, ми б програли війну, не знаю, в перший же тиждень, нас би просто розбомбили. А так ми зібрали добровольчі рухи, які тисячі людей готові боротися. Це, а ви знаєте, що це мотивовані ідею, люди. Це мотивовані на 100%. Люди, за ідею люди борються набагато краще, аніж за виручку. Це в останню чергу пуше. Це можна в армії служити, де тебе послав командир, ти можеш стати пушечним м'ясом через козла командира. Добровольці не можуть, тому що це мотивовані люди, які самі знають, куди йдуть. І нам пощастило дуже. У нас командир був дуже врівноважений. Такий безпристрасний і реально правильне рішення він приймав, тому що коли от були такі заміси страшні, то Азов звідти якимось чудом виходив, ну, мав жертв, але набагато менше. І це завдячуючи, власне, рішенням командування. А от як ти от прокоментував би таке твердження, зараз дуже багато от виникає ця фраза, що на війну затіяли і спеціально послали людей, в першу чергу ці добровольці, які просто, щоб вибити цей цвіт нації, от, черговий раз, таким чином. І це звинувачують і Порошенка в тому числі, і владу, що от вони, значить, щоб спалити той цвіт нації, який піднявся на Майдані, вони ж перші пішли. І щоб їх спалити, щоб знову залишилося тупе стадо, допустимо. Ну, мені здається, це якісь такі дуже божевільні ідеї прихильників всемірних заговорів, знаєте, всесвітніх. Тому що так все продумати і відправити, ну, ви розумієте, що воно все прийшло блискавично. Якби не послали добровольців, в нас би України залишилося отко, ну, по Дніпру. Не послали, якби добровольці не пішли, насправді. Вони не послали. Але добровольці не могли бути. У нас вже після Майдану такий, нас роздрочили, в нас настільки був вже піднесений дух. Після Майдану, я пам'ятаю, ви згадаєте, кілька місяців після Майдану, це ми ще не встигли оговтатись, ми вже відчули, що ми там перемогли, і тут війна. Ну, да. У мене в літаку в травні місяці однокласник, він був, працював в СБУ і летів в цьому літаку, де альфівці
А що, збили його були, да? Збили, і це був Петрощук Олександр, мій однокласник. Це тоді для мене такий шок був. Я оце ж працювала на телебаченні, війни ще тої АТО ще не було, не оголошували. І я вже тоді розуміла, що нам буде повна торба, якщо ми зараз не зберемося і не поїдемо. Але я побачила дуже багато молодих хлопців, які просто підірвалися і потім спілкувалися, як вони потрапили на війну. Це отак от. Блискавично, що їдемо. Одні їхали просто постріляти, тому що вони там десь їздили по цивільних полігонах і любили зброю, і вже не хотіли в Counter-Strike грати, а їхали постріляти. А ще як за Україну, то це мотивація подвійна. Тобто, то можна сказати, і випадкові люди туди потрапили, але випадковостей не буває. Вони настільки були всі разом, всі за одне були до того, як почалась бюрократія і все таке. Я звернув увагу, питання в мене. Війна тебе зробила злішою, цинічнішою? Ненависть в тобі є поняття таке, яке у тебе горить, допустим? Цей бік тебе якось вона поміняла, скажімо, висушила там, я не знаю. Бо я за тобою цього якраз чому питаю, бо я за тобою не замічав. Ти дуже така м'яка, ти дуже відкрита і не відчувається, знаєш, цього якоїсь. Або ти дуже скриваєшся, ти дуже сильно маєш всередині, або ти така, що не можеш тебе вбити, що ти така дуже вітальна. Скажи, що як ти відкрився? Найперше, я не можу сказати, що я стала там дуже злою, якоюсь ненависнішою, але я стала обережнішою. Наприклад, я ходжу, якщо ввечері я повертаюсь, в мене є завжди засіб самооборони. Це я навіть не... Теж травмат є. Травмат, ніж, там, газовий балончик. Це потрібно мати. А мене питається, ти ж дівчина, як так? Так, якраз тому, що ти дівчина. Я стала якось такою запрограмованою. В мене все розбите по поличках. Якщо колись я могла спізнитися, то зараз я стала надзвичайно пунктуальною, тому що в мене там після армії ще залишилося там шикування, там все розписано по годинах. Але, знаєте, воно допомагає дуже швидко зібратися. В собі зібратися, себе зібрати дуже швидко докупи, а ще плюс Орест з'явився, а можливо, мами мене зрозуміють, що коли щось стосується дитини, там поліклініки, бюрократія, ці всі біганини, кудись треба бігати, мама стає просто хижачкою. Угу. Мені здається, що вона готова на все. Вона виписку якусь зробить за півгодини. Такі от мені посилилося. Це біологія в тому числі, звичайно, зрозуміло. І якби я вважаю, що якихось неможливих речей для мене немає. Я, якщо треба робити, я роблю. І я не знаю, звідки воно пішло, чи це так армія змінила, але відкрито якоїсь такої агресії немає. Було тебе зриви після війни на щось таке, щоб ти зривало тобі дах якось так, і що несло тебе? Я працюю над цим. Такого не було, таких якихось аж курйозів, але я розумію, що без самоконтролю то нікуди. Уявіть собі, що я десь зірвуся, десь посеред міста буду кричати, а для чого? Нас так думають, що ми якісь... А будеш сидіти з компанією, якийсь мужик, бидло, хам буде конкретно хамити або тобі, або взагалі вже на край піде. Візьмеш пляшу в голову, розіб'єш йому бошку чи ні? Візьму, якщо це буде стосуватися, якщо він буде заважати, візьму. Тобто я зможу з ним розібратися. Я собі це вияснив, окей, буду мати на увазі. Як змінило своє ставлення до чоловіків, я маю на увазі на загал. Ти прийшла з війни, була там з справжніми чоловіками, які там проявляються дуже все чітко насправді. Повертаєшся сюди, так в аморфну ситуацію, тут не видно, всі такі бігають, всі такі, знаєш, дуже рідко це хтось проявляється. Ти як ти собі ставлення до чоловіків? Найперше, я там зрозуміла, що чоловіки також люди. Вони також, як не дивно, плачуть, жаліються. От не раз приходять до нас в прес-службу там, хлопці, і починають розповідати якісь проблеми в сім'ї. Я розумію, що це ті самі люди, ті самі, з такими самими проблемами. Вони такі самі романтичні, так само бояться. Так само там розповідали, як їздив на Спартані наш вояка і стріляв в танк. І каже, а він отак от їде, а оцей танчик, я тільки бачу, що він туди вправо-вліво їде, а я на нього цілюсь і не знаю, що робити. Є такі історії. І він це розказує, як дитина. А йому там вже десь за 30. І я розумію, що вони також ніжні, романтичні і нормальні. Змінилося ставлення до чоловіків, вони для мене як відкрита книга. Я не знаю, яким має бути чоловік, щоб аж так зацікавився якоюсь загадкою, супер-пупер з якоїсь іншої планети, щоб я про нього
Ну, за 10 хвилин нашого контактного зору, щоб я про нього там щось не дізналась. Ну, ви прості такі. Жінка на війні – це ж трохи зовсім інше, ніж чоловік. Інший досвід і все решта. А я знаю, що в тебе досвід, що ти, вроді, десь 5 діб в окопі разом була напередку. Це ж правда, так? Так. Як жінці на війні от, переносити ці всі, от, як пишуть в армійських, я, слава Богу, служив в армії, хоча б не був на війні, на жаль, от, але я служив в армії, то мені вже наполовину соромно тільки. Не то, що нашим деяким головнокомандувачам, які косили від армії, я не скосив. Жінка на війні – це ж умови, це бруд, це гігієнічні обмеження, особливо для жінок, це для жінок дуже тяжко. Як це все? От? Це нормально. Ну, нормально, до всього. Нема куди діватися, типу, мається на увазі. Ну, нема куди діватися, а стоїчно. Коли в одинарному окопі, це для мене спеціально такі. Ну, не для мене спеціально, просто мені виділили окоп, який там викопали раніше. Не знаю, можливо, для якогось командира. І ти лежиш в цьому одинарному окопі і чуєш по рації, зараз будуть там гатити 120-ті міни. І ти розумієш, попаде, не попаде. А ще ти лежиш і чуєш це, а на дотачу мишка пробігає. Ну, тобто це звичайні, нормальні польові умови. Ти проти цього не попреш і з цим якось, ну, з цим нормально жити. І навіть те, що 5 діб, а коли тканина ріп-стоп, вона надзвичайно париться, коли тільки ноги поголила, воно там все так запарилось до ран, то я розумію, ну, я могла сказати, нащо тобі це потрібно, їдь собі у фетишки, йди в салон краси. Ти навіть на фронті ноги голила, так? Ну, звичайно. А як, тож, як, ну, це звичайно, без питань. Дурне питання. Ну, як дурне питання? Ну, та, звичайно, фронт, війна, ноги голити, це треба вже, жінка-жінка, розумієш? А в окопі фарбуватися, це нормально. І, але дуже-дуже прикол. Розкажу вам прикол. Вперше я поїхала напередок, на позицію холодильник, там були самі хлопці, які командиру, який віз мене в машині, постійно дзвонили, казали, ну коли ви вже нас зміните, коли зміните, ми хочемо додому помінятися, це перед Новим роком. Ми хочемо помінятися, давайте нам везіть там, зміну 10 людей. А командир не каже, кого він везе, а ще плюс мене везе. Ми приїхали, що ви думаєте, всі хлопці, які були там от на позиції, взагалі відмовились їхати Новий рік зустрічати на базу. Вони сказали, нас міняти не треба, ротацію не треба. А зранку, в 6-й ранку, мені принесли просто в окоп каву. Це була найсмачніша кава, зварена на вогнищі, там, не знаю, над нею шаманили за троє бійців, і ця кава була в 6-й ранку найсмачніша. А коли я тільки приїхала туди, це була ніч, і тільки хтось там чув, що там жінка є. Да, жінка є. Я залишила свої речі на ліжку, просто в окопі, і пішла там далі щось готуватися. І уявіть собі, мій мужчина зайшов просто в окоп, по там нікого знайшов. Не було, і каже, каже, де баба? Де баба? А всі сміються. Я кажу, що він просто по запаху, наскільки їм там сутужно, по запаху відчув, каже, тут була жінка. Я чую її, не знаю, парфуми, гель для душу, тут пахне жінкою. От це мені так запам'яталося, що наскільки хлопці є людьми романтичними. І кави були, і такі, ну, дуже хороше ставлення було. Нікого... Оберігали тебе навколо всіх. Дуже оберігали. Якщо Білосніжку, сім гномів, так. Попадали в якісь такі ситуації екстремальні, то і, ну, ви ж розумієте, що там напередку дуже втрачаються якісь інстинкти самозбереження, ти можеш вийти просто, вийти з окопа без каски, без броніка, це вже якщо ти там 3 місяці, півроку, рік, то це для тебе нормально. І коли ми йшли там з побратимом Фредом з 2-ї сотні на котель, це було Широкіне, передок, все видно. Пішли на котеджі. Ну, котеджі – це Широкіно, це таке містечко курортне. Там донецькі, ну, переважно донецькі, мали свої дачі на березі моря. Або такі от котеджики вони вибудовували. Просто такі були там табори дитячі, розбомблені взагалі повністю. І оці котеджі просто приватні. І ми зайшли в котедж, і по рації передають, там всі в укритті, зараз буде стріляти шрапнель. А він так повертається, а ми сидимо просто біля вікна, такий диванчик розбомблений, якісь в дірках, в уламках. А він так повертається, каже, Кацкович, ти знаєш, що таке шрапнель?
Я кажу, звичайно, знаю, тільки починаю це говорити, і просто під будиночком вони починають просто вибухати, все там валиться. А я без каски, але в броніку. І ми так просто сповзаємо по цьому дивану, розуміємо. А то, ну, скло, звичайно, що розбилося, там від нас буквально пів метра. І ми так спускаємося по диванчику, і він мені так віддає каску і каже, нам, походу, треба звідси йти. І ми починаємо просто бігти. І такі от моменти, вони дуже з такою, ну, з трепетом згадуються, хоча я розумію, ну, але тоді страшно не було. Я зараз вже собі аналізую, де ми були, що ми робили, що ми витворяли там, але страху не було. Доганяє пізніше. Да. Коли появився страх смерті, чи був страх смерті взагалі, то які моменти? От? Ну, він якось завжди, от, він не завжди присутній. Угу. Він виринає, коли ми чуємо про 200-х. Коли ми чуємо про 300-х важких, яких, наприклад, мої колеги вивозять, ти зустрічаєш там на замку, це з позиції буквально, не знаю, 500 метрів, ти їх зустрічаєш, ти розумієш, що от зараз це або останні хвилини, ти бачиш останні хвилини людину, і вона живе останні хвилини, секунди, або все буде добре. І тоді ти починаєш задумуватися, це війна, насправді це не просто так, тому що, ну, такі от стряски, вони просто відбувалися там, ну, майже щодня. Але ти знову просинаєшся, ти знову робиш ту саму роботу, і ти не думаєш, що може статися. І потім знову якісь телефонні дзвінки, записи, там підняв голову, там, ну, різне було. Але кажу, що постійно страху цього не відчуваєш. Це просто адреналін там. Плакала? Часто плакала на війні? Чи плакала взагалі? Я плакала, коли командування мене не сприймало. Там були важкі такі правила, що не можна було вплоть до бази, по базі ходити, там, от, тільки в своєму будиночку сидіти, там, не дратувати нікого. Але це було на початках, потім зрозуміли, що все гаразд, все нормально, претензій не було. Оце тоді я не розуміла. Ну, з цивільного життя я потрапила, де ти тут виходиш, ходиш де хочеш, а там вже є такі обмеження, що ти не знаєш, з чого почати. Оце таке з особистого я плакала, а я неймовірно плакала, коли загинув Дюс. Він був з першої сотні. Ми з ним останнім часом почали, ну, так, спілкуватися дуже часто, тому що ми перетиналися в Широкіному, там їздили там на велосипедах, ну, різне ми там робили. І це був дуже хороший такий, дуже хороша людина. Він був дуже щирий, і от подурачитися, щось там десь покидати, щось там, не знаю, підпалити. Це було його. І ми це так здружилися. Я поїхала на базу. В той день поїхала на базу, треба було змінити. От один заїжджав з прес-служби, треба було замінити. І я приїхала на базу, а в нас постійно, я дуже була фігурова дівчина, дуже така спортивна, і я постійно тренувалася. Зранку ввечері пробіжка, там бігала, не знаю, 5-7 кіл, це тільки так, і там постійно штанги. Ну, це армія, це було, це звично, це зараз я про це так собі думаю, кожного дня тренуватися, це звично. І я тоді вийшла на пробіжку, вдягнулася, виходжу з бази, і мені дзвонять і кажуть, спочатку мені дзвонять, кажуть, що Дюс важкий, 300-й. Я така, як? Кажуть, напиши про це, що там в нас є один 300-й, Широкіного привезли. І буквально, я починаю писати, буквально за 5 хвилин мені знову дзвонить, каже, вже, ну, все, 200-й, пиши, що загинув. І я починаю настільки плакати і бігти, я не пам'ятаю, я тоді побігла на стадіон, і на тому стадіоні прибігла, не відчуваючи цього, прибігла, ну, 15 кіл, я не рахувала. До 20 кіл, ну, тільки так, я не відчувала ні в тому, нічого, мені просто хотілося від цієї інформації втекти. Просто я бігла щосили, я себе не контролювала, і тоді отака істерика була, я дуже сильно плакала, тому що, ну, це така дуже, дуже втрата рідної людини, тому що ми тоді, він дуже такий рідний був, і, ну, безпроблемний, просто прекрасна людина, добрий, щирий. Ти, вибач за пряму фразу, то, що називається, от ти дуже красива жінка, і я навіть знаю, що ти була в десятці найкрасивіших в АТО. Чи був момент у тебе харасменту там, на фронті? Ну, швидше не було, ніж було. Ну, просто, коли я прийшла, такі події були, що тоді не до жінок було. Угу. А потім з часом, коли спочатку, звичайно, до мене ставилось насторожено.
там не було ніяких проявів сексизму, нічого. Просто насторожена, тому що жінка, тому що невідомо, хто така, що вона робить, і взагалі, що вона в Азові забула. А потім пройшов час, я все-таки показала, що я забула щось в Азові, і я приїхала сюди за цим. То до мене просто почали ставитися як до побратима. Ти стала своїм пацаном? Так, це все от зробило обставини, час, і я просто стала своїм пацаном, що мені дуже подобалося, наприклад. Ну, ви розумієте, що Друга сотня була це база, це колишня школа закинута, яку закрив свого часу Янукович, і потім азовці туди зайшли. Це була порожня закинута школа. І в два поверхи чи в три, неважливо, в два поверхи. І ми там облаштували собі базу. І душ був, наприклад, один на весь поверх, а на всьому поверху ну десь людей 70-100. Ну. І спочатку я думала, як я буду ходити в душ. Пішла в душ, на дверях стоїть хлопець, який каже, туди не можна, там Наталя. Ну, тобто, от таке було. І це не було складно, це не було якось там, не знаю, якось по-другному. Це було, ну, це реально таке от було, тому що був порядок. Тобі сниться війна чи ні? Дуже рідко, але буває. Сниться як кошмар чи сниться як спогади? Спогади. Мені сняться приємні моменти з війни і ну, деколи тягне, звичайно. Ну, я просто розумію, що вже такого не буде. Той період ми пережили, в мене дуже теплі спогади. І сняться зазвичай як спогад. Кошмари не сняться. Ну, я просто себе, напевно, так налаштувала. Я за позитив, я за оптимізм, все буде добре. І ну, нема чого грузитися, тому що ні до чого доброго це не приведе. Ну, логічно, я вже грузилася, було важко, було мені надзвичайно складно, там різні думки лізли, а я ще така, що публічно я ж не буду там виговорювати, наскільки мені складно, але було зле, була жопа. І зараз думати про кошмари, про війну, а це тільки все погіршить. Ну, коли було зле, ти сама себе витягнула, чи тобі хтось тобі допомагав себе витягнути? Психологічно я сама себе витягнула, але дуже-дуже велику я досі дякую, буду дякувати. Я ж тоді потрапила, приїхала я в Київ, попрацювала там трішки ще з азовцями, і буквально за півроку зрозуміла, що взагалі не витягую, не вигрібаю, і дуже мені складно. І мене взяв п'ятий канал. І звичайно, в мене спочатку не виходило так класно, як воно має виходити. Вони терпіли. Ну, я досі не розумію, для чого вони це робили. Вони розуміли, дали мені час. І це така реабілітація була. Мені не треба було ні психологів, ні басейнів, ні спортзалів, нічого. Це просто дай людині обов'язки його. І ти просто займеш її чимось. І всі думки взагалі повипадали, погані. І це було класно. Це був шанс. І я дуже хочу... Прошу дуже роботодавців, щоб ну, давали цей шанс, тому що ми просто втрачаємо людей. Дуже багато моїх побратимів ну, або з розуму зійшли, або просто щось з собою зробили. І це ж не просто так. І ми повинні розуміти, що це така проблема, яка в принципі вирішується. Це ж нічого не вартує просто зайнятися якимось одним атошником, там, двома, взяти, дати роботу, походити, запитатися, як справи, тому що ну, є такі випадки, з якими от я ще спілкувалася, з хлопцями спілкувалася, вони писали, як їм важко, а я якоїсь уваги такої не приділяла цьому, і потім вони робили дуже погані кроки. Ти якось сказала, була в одному з інтерв'ю, що під час війни в тебе змінилися цінності. Ти можеш конкретно сказати, що ти мала на увазі, адже ну, цінності є, на то цінності, що ціна їх не міняється насправді. Ой, я так довго мовчу зараз. Цінності змінилися. Нікуди не спішимо. Ну, після війни і ще плюс з появою сина я якось зовсім по-іншому почала цінувати просто людське життя. Почала, ну, не можна сказати, що почала, можливо, і друзів я ціную. Просто їх дуже мало залишилося. Просто в кожного зараз великі-великі проблеми. І там прийти до когось ще зі своїми проблемами, то навіть до побратима не дуже камільфо. Але я розумію, що в мене є добрі друзі, які тут ще залишилися в Івано-Франківську, які є в Києві. От мене кум, до речі, в мене два кума. Один прекрасний також воїн, і другий мій побратим з Азову. І я взагалі не шкодую. Фіговий він кум насправді. Але я знаю, що обидва атошники, так? Да? Так. Що він мій рідний.
кажуть, кумів не вибирають, тобто вибирають, а я вже не вибирала, в мене був один єдиний вибір. Ти зараз підтримуєш стосунки, так зрозумів, з побратимами своїми, не так часто зустрічаються, я розумію, тому що життя таке і так далі. От коли ви збираєтеся якось ще бачити, які от загальні настрої у вас от, серед тих, хто є на фронті і хто звідти зараз, допустимо, прийшов на мирне життя? От які настрої серед цих людей панують в зв'язку з мирними потугами теперішнього президента? І що, на твою думку, зараз твориться з армією? Ой, ну нас насправді дуже розділили цими президентами, цими владами і... Самих людей, які там воювали, так? Так, тому як? Що багато, ну ви ж бачили, ви бачили, які були рейтинги Зеленського, не рейтинги, а взагалі результати виборів. Як голосували в армії, так. Як голосували, і коли там мені побратими питалися, а ти що, порахоботка? Ну, ніби таке дивне питання, а за кого ж ще? Ну, угу. Тобто, вони вірили, що от прийде нова влада і все буде набагато краще. Я думаю, що вони дуже шкодують, тому що для кого? Для військовослужбовців нова влада – це зараз такий великий стрес, тому що змінилося все кардинально, починаючи там від фінансування, закінчуючи побутовими якимись штуками, пільгами. Так, ну, звичайно, тому що згадати 15-й рік, коли... Герої, коли казали герої, там, не знаю, всі-всі співали, всі-всі вітали, слава Україні, героям слава, і ти такий ходив, і знав, що ти класний, то зараз, ну, я можу посперечатися з вами ще рік-два, і з військовослужбовців будуть робити таких асоціальних людей, а на кшталт, ми вас туди не посилали, пільги скоротять, ну, це ж все зараз робиться. Буду надіятися, що, скоріше, будуть другі зміни, чим ці таке. Я дуже надіюся, але... У мене якесь таке розчарування в людях пішло після тих виборів, тому що якось це дуже необдумано і це дуже розчарувало. Ну, як люди повинні ж, вони ж думають, ну, в них розум є, мозок, боженька дав, але так просто піти не туди, не в ту сторону і проголосувати якось не так, це було дуже. Ну, але поживемо, побачимо, бачу, що виправляються там, щось намагаються. Як би ти, от, як людина, яка була на війні, охарактеризувала нашого теперішнього президента, твого головнокомандуючого теперішнього, скажімо так. Ні, ця посмішка не сприйметься за пояснення. Я не знаю, ну він ж не лох якийсь там. Я не знаю, як його охарактеризувати. Він настільки мені не цікава людина, що я не можу. Ну не дурачок, не лох. 40, скільки йому? 41 рік. Через те, що йому 41 рік, він не дурачок і не лох. Це може, пояснення. Може, ну я не знаю, в нього може, можливо, про себе якісь інші такі пояснення, але ну він не головнокомандувач. З ким би я не говорила, він не головнокомандувач, і оці всілякі жести, які йому там роблять, з ним вітаються за руку, там ручкаються, дарують марунові берети. Бо мені цікаво, ти завжди така делікатна, чи ти зараз тому, що ти на камеру, і тому що ти говориш про президента? Та гівнюх він. Ну так от ти скажи, так що ти можеш... Великий гівнюх, який... Я делікатно кажу, що він настільки гімнистий, що він не вартує тих слів. Я не можу його описати, тому що гімно не описується. Хорошо. А можеш назвати, є у тебе, власне, список підарасів в нашій політиці? В поганому сенсі цього слова, не геїв. Можна назвати першу п'ятірку? Ну, теперішніх? Так. Тепер, ну хоч теперішніх, хоч колишніх. Теперішні. Це Царьов, оці, це взагалі. Ну, цих уже царство небесне не буде. Що про них говорити? І тут вже теперішніх. П'ятірку. Ну, хоч трійку таких самих жирних. А Києва що рахується? Багато, а? Києва. Ну, та яка, звичайно, є, то їх можна на всіх пальцях. Києва беремо раз. Причому номер один, так, чи Київ? І хто ще Києва, хто ще? Ну, Зеленський. Зеленський, ми так, окей, так. Зеленський, Києва. Шуфрич. Шуфрич. Ще два. Хтось з ОПЗЖ. Нещастя таке, яке, я думаю, не прийде до Івана Франківського. Ну, Шуфрич, так? Ти маєш ні. Ну, він теж з ОПЗЖ. Ну, але він не настільки модний, там, ОПЗЖіст. А хто там у них є такий? Рабінович чи хто? Хто-хто? Рабінович? А, Боже, він ще є. О, четвертий, ну, добре, ну, четвертий, п'ятого. Медведчук. Медведчук.
Ну, тобто назвали таких самих жирних. Це такі вершечки. Так, так. Та. Але їх там доста. Ну окей, п'ятірку ми почули. От питання таке непросте, як на мене. Азовці ж мають свою тепер власну партію, національний корпус, яка, ну, нема ніде правди діти, що вона, ну, досить, як би це сказати, неоднозначна. Так є. Що ти з цього приводу скажеш за національний корпус? Мочили. Вони мочили пороха на виборах. Да. Ну, це, я не знаю, ви б'єте просто по-болючому. З одного боку, це є побратими, з іншого боку, вони є виконавцями просто. Ну, ви ж розумієте, що вони просто виконують те, що комусь вигідно. І... Кому? Ну, так версія, це всі кажуть, що Авакову. Це всі ж кажуть, що ж ти не це. Я в них не працювала. Я не впевнений так само. Але здогадки такі є. Ну. Так, і Борисович взяв все в свої руки дуже майстерно. В нього є і поліція, в нього є і партії свої. Майстерності йому не відкажеш, так. Стратегія в нього своя. Аваков чорт? Це перевірка, звичайно, так. Кримчі, це те кримчі, а вам був чорт. Мусорані люди, як він говорив, оце... Він сам це казав, Асакап, так. Комбат Білецький, який прямо з фронту пішов в депутати. Це нормально? Ну, на той час, ви згадайте, це було нормально. Тоді всі йшли в депутати. Тоді всі йшли в депутати, ну так, багато, так. І Семенченко, це тоді такий був сплеск. Просто інше питання, як вони закінчили свої повноваження, як склали і як вони ці 4 роки пропрацювали. Ну, відверто кажучи, ви ж пам'ятаєте, що Білецький не був собі таким дуже класним депутатом, тому що його оголосили депутатом-прогульником. Дуже мало, ну, вроді би, мало що він був, да, насправді. Так. Говорити зараз про ефективність, ну яка ж може бути ефективність? Тоді не було ефективності, але це був такий, просто він попав в хвилю. І ця хвиля його понесла тоді до нардепів, до Верховної Ради. А що зараз? Ну, я просто не вірю, що Нацкорпус зараз візьме скількись там голосів, і чи є в нього якісь перспективи на президентських виборах. Там. Я думаю, що немає насправді, але живемо, розвиваємося, подивимося. Дуже, дуже цікава зараз політична ситуація в країні. Цікаво. Тому що одним відкривається вихід, іншим зачиняється. Просто шкода, що Національний корпус позиціонував себе як єдині націоналісти, але після таких дуже складних для них, напевно, кроків і необдуманих, вони втратили цю позицію. І вони просто подарували голоса Пороху, ЄС, які зараз виступають, повсюду кажуть, що це єдина опозиція, яка може... От зупинити теперішню владу. Порох ти маєш на увазі? Да. Ну так воно зараз і виходить, куди дівся Нацкорпус. Але це ж образливо для партії. Для Нацкорпусу? Да. Ну звичайно, що образливо. Вона, ну, Нацкорпус, наскільки я, допустимо, бачучи загальне тло інформації, то він не дуже сильно якось і вважався, що це така партія, що буде, що переможе, що вона доприйде до влади. Ну але ви ж розумієш, що туди йшли люди, які в це вірили. Я розумію, що там більшість людей це були мотивовані, справжні люди, це безперечно. Друга справа, що погляди, вони, скажімо, як би це сформулювати точно, що це антиліберальні дуже погляди. І невідомо, якби в центрі країни, в центрі Європи в 21 столітті до влади прийшли антиліберали аж такої заточеності. І що би це було в Україні? Ну, але вони ж себе потім пом'якшували. Я думаю, не через це в них якби нічого там запланованого майбутнього не було. Я думаю, в цьому зіграли роль свинки, всілякі такі протирічливі марші на день народження Бандери. Ну, коли, ну, там багато є нюансів, які просто забрали оцю от відомість. І дуже шкода, тому що
Перші роки Нацкорпус асоціювався з боєздатним полком АЗО. Ну так, так. І це була така, це був шанс такий героїчний, карт-бланш. Просто от нати вам таку от силу і просто користуйтеся нею грамотно. Але щось пішло не так і... Ну, так само і правий сектор просрали всю можливість. Ну, мені, свою, наскільки я чула, що правий сектор там по іншій штуці. Але я розумію, що просрали ті, по інші, але і просрали ті. Це шкода. І це шкода, насправді, дійсно. Розумієте, що вони віддали просто своє найменування, свою, за те, що вони боролися, там, свій статус націоналістів, вони просто віддали іншій партії, яку так сильно ненавиділи. Єс. От в зв'язку з цим, вже знову ж таки, Нацкорпусом, взагалі, АЗОВ має репутацію ультраправих. І часто навіть лунають звинувачення їх в неонацизмі. Ти бачив це все всередині, оце саме, про що йде мова, про неонацизм, про зігування буквально таке, значить, там... Ну, ви питаєте за негрів, жидів, трюм, підарасів, трюм, оце все, розумієш? За Азов питаєтесь, так? Я питаюся за Азов, власне, да, звідки вийшов Нацкорпус, так? Ой... Ну так, щоб зараз сказати, ні, ви що, такого ніколи не було, то ви скажете, чого ти брешеш, але я не хочу брехати. Ні, ну ми говоримо відверто, і ми з цим розуміємося, звичайно. Ну, хто йшов у Вазов? Ішли у ультра, так. Ішли хулігани, так. Ішли вихідці з громадських організацій радикального спрямування. Так. Зародився Азов на основі Патріоту України, громадська організація, яка почалася... розроджувалися в Харкові, в нас вони були і в Івано-Франківську. Ну, тобто, а як люди, які прийшли з цих організацій, могли бути ліберальні? Ну, це неможливо, і зрозуміло, що якісь такі, не знаю, демонстрація от чогось такого праворадикального, звичайно, що була. Але враховуючи той момент, що це були здебільшого діти, ну, і як потім Європа зробила з них ворогів, радикалів. Ну, звичайно, що ці діти нічого такого не могли зробити. І єдине, що вони можуть зробити, це, не знаю, ланцями на беркутню стрибати на Банковій, розумієте? Ну, вони на той час вони були дітьми, і такої загрози, звичайно, воно було. Але не було такого, що на базу там принесли когось негра, почали його, не знаю, різати трахати в консерви. Жопу, це вже ваша. Ні, ну я б був, якщо радикально, то говорити про радикальні речі. Такого не було, і це дуже смішно зараз говорити, що вони там ультранаціоналісти, що вони там не знаю, кого ріжуть. Єдине, що вони там ковбасу добре ріжуть. Прекрасно. І сало. Ти ж розумієш, я з тобою повністю згоден, а насправді це настільки конченим кацапам дає от, інструменти ну, в руки, які взагалі нас всіх фашистами називають так далі. Розумієш, що і дійсно, що пацани ультрас, які прийшли, які типу жорсткі, які по праву прийшли, які придумали оцей Путін хуйло і так далі. І молодість, я розумію, це все. До речі, я навіть знаю хлопчину, який це придумав. З Харкова. Йому треба колись буде дати Нобелівську премію миру, я вважаю, однозначно. Але ж є старші люди, які цим рулили, розумієш, які могли зрозуміти, яка це зброя для кацапів, як ми підставляємося для кацапів. Ну окей, це була оцінка, поїдемо далі. От зараз в такому стані, який є на Сході, ці всі події можуть тривати десятки років насправді. Так. Кажеш, можу. Який в цьому всьому буде кінець? Як ти взагалі? Ти більше що зараз ввели. Як би це м'яко сказати за Кравчука, ну просто скажемо Кравчука зараз, який там починає говорити, що нове обличчя, да, і так далі. Як ти думаєш, який з цього вихід, який цьому буде кінець? Вихід, ну, виходів багато, а як це буде насправді? Ну, якщо буде заморожений конфлікт на десятки років, це звичайно зле, але це затримує просто подальшу окупацію Росії. Тому що ви розумієте, що вони не зупиняться, і коли питалися. Ну там. Тобто, що значить затримує подальшу окупацію Росії нас? Так. Ну, бо дальше мається на увазі. Мета захопити Харків, захопити ще Одесу, вони там щось промишляють в Херсоні. І коли от таке от затишчя, я більш ніж впевнена, що там проводиться робота, і там з латентних сєпарів просто немерено. І вони десь там собі наливають 50 грамів ввечері і п'ють за ХНР, там, не знаю, за ОДР, ОНР. Ну, вони просто хочуть собі по Дніпро забрати. А з іншого боку, якщо ця ситуація буде заморожена і просто будуть підтримувати військових, там стояти на позиціях і не йти в бій, не атакувати, ну то це звичайно на десятки років, і це велика проблема як для країни.
Так що краще, хай буде заморожено, але щоб вони не йшли далі. Це не те. Я кажу просто багато виходів. А як воно закінчиться, що краще, звичайно, зараз не знаю. Ну, але це з області фантастики взяти. Ну, як ти думаєш? Я ж питаю, так, як ти думаєш? Забрати свої території, але з допомогою чиєї ще армії, з підтримкою НАТО, щоб нам дали набагато ще краще, ніж зараз є, тому що у нас озброєння нормальне таке, воно не старе, не законсервоване колись там, а нормальне, тому що ми отримуємо вже зброю з інших країн, з Америки, зі Штатів, Європа нам передає, передавала принаймні. Але ну, Росію можна перемогти. Найперше, розкачувалося щось таке в Росії. Треба, щоб і громадяни їхні розкачувалися, щоб ми просто кріпли своєю армією і забрали свої території. Ну, але це таке з області фантастики. Ну, не вірю я, що в найближчі роки ми це зробимо. Добре, ми заберемо свої території, а що робити з цими вже людьми, які просто стоять і в спину плюють і кажуть... Що важливіше? Наш спокій хай буде менше урізаний. Це ж таке дуже скользка проблема, насправді. Чи забрати, чи від... Тобі скажуть, ти їх ці території завойовуєш, ти їх віддаєш так легко, які политі кров'ю наших людей. То що важливіше, все-таки нам зберегтися якусь свою от, самість, свою цінність Україна, чи взяти цей рак в себе, всередину, який разом з тою аудиторією, що там живе, я не знаю, скільки це нам треба лікувати. Коби, знаєте, от ваші слова були... Ну, такою істинною правдою. Але якщо ми відомо, я не проти вже віддати, нехай Боже. Ну, там руїни, дуже шкода, це шмат величезної України. Так, це шмат величезної України. Ну, наприклад, але... ми віддаємо, але вони настільки, ці ракова пухлина настільки вже, не знаю, вкоренилася в нас, що вони підуть далі. Оцього я боюся. Ну, добре, віддамо ми зараз це, але вони підуть далі Харків, Одеса, Херсон і далі по узбережжю, по Азовському морю. А потім вони ж хочуть до Києва дійти, в них же амбіції капець, в них там царьок амбіційний дуже. Ну, в них просто мета захопити і Україну, і Білорусь. Не захопити, просто зробити Радянський Союз на сучасний лад, і щоб ми собі такі дружні країни воювали. Але ж і це не варіант абсолютно, тому що я не хочу жити в Радянському Союзі, я не хочу, щоб моїми братами були русський мір, і я не хочу жити взагалі як в русському мірі. Я хочу незалежності, але вони зараз наразі дуже багато сценаріїв розгорнули. Через те, що ця війна вже от стільки триває, і зараз дуже цікаві от такі моменти історичні проходять в нашій державі, в політиці, не знаю. Якщо колись там 3 роки тому я могла щось там передбачити, проаналізувати, щось сказати, а зараз я просто дивлюсь, і я нічого не розумію, тому що це буде або повна жопа, або жопа, але трішки. Ну, економіка в нас дуже відстає, а що треба зробити, щоб захопити державу? Просто її зробити надзвичайно слабкою. І тоді я думаю, що навіть... Так, вся надія або на інопланетян, або на чорних лебедів. Так, рептилоїдів там не знаю, чи рептилоїди, кого вірити. Що зараз найбільше бракує українській армії? Чому їй зараз таке місце, на твою думку? Ти отак з боку дивишся, знову ж таки спілкуєшся з побратимами? Ой, ну я не знаю, чого зараз бракує. Ну, я вже давно просто в армії не була, але я спілкуюся з армійцями. Дуже багато, якщо з такого, чисто людського, то дуже багато бюрократії і писанини. Набагато було стало більше зараз, так? Набагато більше. І якщо коли в нас були бойові дії, я була в Азові, то у нас був анлім боєприпасів, то зараз все там дається під запис. Ну, це дуже дивно, коли країна в часі війни, а там за радянською системою. Треба за кожен патрон, так. Такого не може бути. Ну, звичайно, не може, тому що людина повинна постійно вдосконалювати, постійно, там, якщо ти не їдеш на ротацію кудись напередок, там, ми постійно тренувалися. І це набувало рух. Тому хлопці, які там 16 років прийшли в 14-му році, їм було 16 років, нічого не вміли, то вони йшли у 18 вже справжні. Вояками йшли на дембіль. І так, що потрібно армії? Ой, їм потрібні активні дії, їх треба чимось займати. Ну, це вже такі внутрікові, щоб в армії зрозуміло, що чим більше ти сидиш, не воюєш, тим більше в тебе зносить дах, ти можеш там піти собі купити і горілочки, можеш піти собі погуляти. А... Пили, до речі, коли ти була? Але не
багато. Ну, я ж кажу, ну, випивати ну, це одна, так. А не було так, що садили, накидувалися? Що... Ну, на позиціях ми не пили, а бувало, що на базі, оце після ротації, ми приїжджали, могли поїхати в Бердянськ, в місто. Ну, якби ми набутися, попуститися. Так, да, ну, просто попуститися, тому що рознарядка повинна бути. Але ну реально в нас не було такої якихось проблем з алкоголем. Це ми називали ж це аватари і фу-фу-фу. Ну ніяк ми ну не бухають азовці. Не сприймалося це. Ні. Типу, якщо алкашів, то їх якось або гнобили, або ну, що як ти було. Приїдеш на позицію там з ваш із ящиком пива чи ну, жодного? Це якось смішно. Я така журналістка Валерія Бурлакова, яка працювала в українському тижні, теж пішла на війну. Вона якось зазначила, я зараз процитую її. Успіхи нашої армії, як правило, є порушенням мінських домовленостей, тому ми не чуємо про них від офіційних осіб. Ти поділяєш її погляд на це? Якщо так, то чи немає тебе відчуття зради з боку тих самих офіційних осіб, які множать наші зусилля ці всі на ноль просто-напросто? Ні, так, ну, в них своє, в армійців своє, повірте мені. Ну, чомусь Азов зараз вигнали з передка. Вони їх вже туди виставили, вони там трошки постріляли і їх забрали назад, тому що вони були просто, ну, вони стріляли. І вони робили такий вітер, шуміли і сказали їм, хлопці, нам такого не треба, в нас мінські домовленості і все. Ну, тобто, їм своє, хлопці ті готові воювати, хлопці ті готові там вдень вночі стріляти, але оце мінські домовленості. Ну, звичайно, що їх... Успіхи такі так, якщо порушують мінські домовленості. А існує тертя між добробатами, скажімо, і ЗСУшниками? Зараз не знаю, коли конкуренція існувала. Існувала. Яка? Це конкуренція була, чи які це були от, тертя? Ну, чи, скажімо, добробати це більш анархічна, скажімо, структура, а тут це ЗСУ, це значить... Ну не можна. Ви так вже говорите, що ЗСУ це не знаю. Я питаюся, я не даю оцінку. Тертя були там за позиції, наприклад, але такі, там не доходило до якоїсь стрілянини, дуже якихось скандалів, але от коли там нас заміняли, Донбас приїжджав, хоча це вже від ЗСУ, від Нацгвардії, так? Ну, коротше, коли один підрозділ приїжджав міняти іншого, то там вже свої правила, а там позицію вони так облаштували, а ви, ну звичайно, конкуренція, вони хотіли показати, на такому рівні. Так, от на такому, але... Ну, конкретно протистояння, типу, не було? Ні, не було. Такого, ні, не було. Робимо одну справу, все рівно це... Так. Принаймні, ну і навіть на от зараз в цивільному житті, наприклад, ЗСУшник мене запитається, а ти за ЗОВ, ну це нічого. Ну, тобто ми не поділяємося, я служила, він служить. Нема такого поділу. От таке в мене питання до тебе ще буде. Зараз, бо його треба процитувати, хай я знайду зараз. Щось цікаве, точно щось зараз є хутне. Олег Іванович. Да. Під анонсом нашої програми, яку ми висили, були в Фейсбуці, який чоловік написав, якщо це війна, то чому немає військового стану? Можеш можу пояснити, чи можеш щось інше сказати? Бо таких дотепер багато насправді. Оцих, і чому так багато цих диванних вояків на шостий рік війни дотепер? Ну, чому дивани? Тому що диванів багато. Це зрозуміло. У кожного хаті свій диван, так. Ну просто люди, які говорять про військовий стан, що це не війна, вони просто не усвідомлюють, що таке військовий стан. Вони би пожили у військовому стані хоча б місяць, вони би просили, Боже, зробіть нам це АТО, тому що ми можемо нормально пересуватися, можемо телефонувати, дивитися там в інтернеті. Ну це ж все буде відключено. Ми ж вивчали, що таке військовий стан, воєнний стан. І з чим це все пов'язано. А переконатися, що це війна, то просто вистачить просто включити телевізор, якийсь канал, де якісь новини з фронту, і все наглядно видно, звідки ж з'являється 200, 300, це ж не просто такі самостріли. Там іде війна реальна, там помирають люди, гинуть, якось намагаються боротися. Ну, там своє життя, там зовсім інша атмосфера. А якщо тут немає військового стану, то кажіть, щоб його і не було, і якщо треба переконати, що це війна, то я готова. Це, знаєш, мені колись дуже сподобалося це твердження, воно всі, мабуть, вони всі на нього звернули увагу, сказали, що ви, сука, тут сидите кожен день ввечері в кафе чи в кіно,
поки там іде, ніхто з вас не відчув, що, що тут у вашому місці йде війна, насправді, по великому рахунку. За весь цей час ніхто не відчув тут, в будь-якому місці. Я, наприклад, говорю про Франків, щоб вечором не піти на пиво там, чи ще, ніхто цього не відчув. І це от ви звинувачуєте, я зараз, я не пороховод, Боже борони, але звинувачуєте Пороха в тому, що от це може його, його головний програш, що він не дав відчути. Ось знову ж таки воєнний стан. Тобто люди по-другому розслабилися. Да. Ти прес-офіцер з реальним бойовим досвідом. От як би ти оцінила от нашу інформаційну політику? От той експеримент з Міністерством інформаційної політики, який ліквідувало вже за Зеленського ще минулого року, це було правильне і потрібне починання, тому що ну, я пам'ятаю, що це толку з того Міністерства інформаційної політики ноль було насправді. Це правильно. Що б ти зробила, якби ти от тобі запропонувало очолити таке міністерство? Ой, таке. Перші кроки. Перший крок. Ти була на фронті, маєш брати, не боятися командування в свої руки, насправді. Це логічно. Ну так, да, але там я бігала, тут треба думати щось, ну, організовувати. Перші ну, три найперше, кроки, да. Нам багато треба говорити про війну, багато показувати і просто викупити якийсь час з каналів замість цих серіалів, які йдуть, і просто говорити про війну. Москалі цілий канал «Звізда». Цілий канал є «Звізда». І по цій «Звізді» розказують. Там розказують цього, це воєнний канал. Ну це є проста пропаганда. Так само, а чому ми повинні відмовлятися від пропаганди? Я не кажу, ну нам постійно треба говорити про війну, тому що у нас охерєлі вже. Ми країна в війні, яка знаходиться. І яка вже дуже, це ну, не рік війна, і не кілька місяців, навіть не два, не три, це вже багато років. І ми просто настільки вже прижилися з цією, вжилися з цією війною, що це ніби так воно і є, і коли там люди, ну... Це просто болюча тема. Що би я зробила? Просто пропаганду треба грамотно вести. Ми, якщо ми підемо, заглибимось в історію, то Гітлера, чому так все добре було на початку? Тому що у нього така, геніальний Геббельс. У нього така пропаганда була. Він, ну, він все брав, починаючи від дітей і до стариків. Ну, старіки вони дуже вже літні люди цікавили, але починаючи від дітей, вони так все так підрозказували, що він просто був там, не знаю, месія. Ну, а знаєш, тут ще є тут такий ризик, що це може перетворити пропаганда народу стану такий, який є, допустимо, в Росії. Хай ні, мене вибачають остатки тих нормальних людей, що там є, чи в ті ж самі білорусів, допустимо. Ні, нормально, це все має бути настільки грамотно, щоб люди усвідомили, що і Зеля клоун, тому що це ж така сама в нього була пропаганда, що він найкраще, нове обличчя, що він там змінить всі, там давай зробимо їх разом. Ну це настільки задурманно. Ну краще у пропагандиста, що Зеля клоун, чи він сам, мабуть, немає, так що у нас ця пропаганда дуже добре працює. Працює, я не просто навіть не розумію, як чому люди на це ведуться. Невже в них вже от втомилися, вони не хочуть думати. Я розумію, що хочеться нормального життя, але воно не буде, тому що все починається від нас. Якщо ми не отак от не помахаємо головою, не скажемо стопе, я щось можу придумати, що можу зробити, але нас так не хочуть. І я не знаю, що це має статися, щоб люди знову от їх щось підірвало, тому що якісь там акції націоналістичні, якісь навіть безпартійні, коли треба висмикнути з суда, з тюрми людей, до прикладу, в справі Шеремета, то приходить дуже мало людей. А ми повинні розуміти, це дуже важлива справа, бо їх засадять. І коли, до речі, це сталося, я почала збирати екстрений рюкзачок, я почала там всі свої речі якось збирати, тому що я реально подумала, що завтра, післязавтра прийдуть за мною. Ну, починаючи мити, в першу чергу, добробати. Ну, да. Добробати. От ми збиралися з побратимами, і ми думали, що це таке. То і як далі діяти, і там фільтрували всі телефонні розмови, тому що я можу, наприклад, говорити про салон краси, а вони, підараси, можуть все перекрутити на те, що я планувала чиєсь вбивство. Ну, це та, таке. Це так з ріфмастером, да. Ну, та. І тому ми повинні розуміти, що якщо ми зараз це не зробимо, то рано чи пізно це от, ну, виходки оці от влади, вони прийдуть до нас, це торкнеться кожного. І це очевидно. Я не знаю навіть, чи про це треба говорити, чи не треба. І оці всі, там, не знаю, щаслива буденність, оці всі бізнеса, це все піде до дупи, тому що все може кардинально змінитися. Тому я кажу, що зараз таке щось відбувається, що я не знаю, що завтра нас чекає. Ну так. Да. Горизонт подій нульовий, невідомо, що завтра дійсно. Такого, таких ще часів, як на мене, не було, щоб не було, настільки не, було. Не можна було вгадати. Ну, я да, мало це прожила, точно. Але це та, реально. Так, це реально. Дуже насичено все.
Ти зараз, наскільки я знаю, займаєшся медійною підтримкою Петра Шкутяка на виборах, який йде від партії, від ЄС. І в тому числі, наскільки я знаю, наскільки я розумію, він піде в мери. Я розумію твій мотив, Петро Атошник, ти Атошниця, ви братство всі, це нема що казати. Він заслуговує довіри, він воював, я його дуже добре знаю, це безперечно. Я, наприклад, буду голосувати за нього, це однозначно. І не тому, що він йде від ЄС, а тому, що він Петро Шкутяк, я його знаю в житті, і я знаю, який цей. Чи були в те випадки, розумієш, але чи є автоматично, от людина, яка прийшла за то звідти, ну, вона прощаємо на все, чи були в те, коли ти розочувалася в людях тих, які прийшли звідти? Звичайно, були. Це ж просто люди. Були і випадки, не знаю, з грошима пов'язані, з якоюсь довірою, з повагою. Ну, були випадки, і це нормально. Ну, сталася така фігня, розчарувалася, це ж нічого такого. Але треба вірити людям. Ну, я дружу, я вірю, я довіряю, я допомагаю, мені допомагають. Але коли приходить це розчарування, то вже якби була людина, нема людини. А військові вони особливі. Вони вже якось звідти приходять зовсім іншими. Вони, і коли Петро, наприклад, запропонував, а ми вже до цього з ним працювали, коли він балотувався в 2013 році, ну, 14-му. Перед Майданом, так. Що, так, 13-й то був. То ми працювали, мені було комфортно, я дуже люблю комфорт на роботі, і тому я навіть взагалі не вагалася, чи відмовляти, чи погоджуватися. І це з одного боку, а з іншого, така скеля, за якою, за якою хочеться стояти, з якою хочеться працювати в парі. Тому Петро крутий, я згоден, да, він твердий. Ну і він зібрав дуже круту команду навколо себе. І там, коли ви кажете, що я голосую за Петра, не знаючи, що він там за ЄС, чи там не торкаючи ЄС. Я проголосую за Петра. Незважаючи від якої партії. А йому ЄС не треба, правда? Ну я ж кажу, що не йде про це мова. Для мене не йде розмова про політичну силу, да, про нього. От я бачу у тебе тату на руці. І в тебе, наскільки я знаю, там гуцульський цей, як це? Візерунок. І в тебе там є руна. Так. І руна в тебе, вона. А ну покажи, це ж... Це скандинавська руна. Це руна скандинавська. Це одал, яка значить батьківщину, домашній, от, щось прихиток, щось таке. Затишок, все нове. Що ти вкладала в це тату, да? О, це моє перше татуювання, воно билося в Широкіному під час обстрілів. Добра робота, до речі, грамотний тату. Дуже, трошки вже розповну. Це просто, воно, це татуювання не є ідеальним, але забувати я його не буду, тому що воно дуже пам'ятне. Я вирішила його набити, просто приходжу там в окоп до майстра і кажу, я не хочу, я розумію, що нам зараз, а там ще ходили легенди, що танки насуваються, це ж новачків дуже лякали, танки насуваються, нам всім торба просто, все, ми не встигаємо нікуди там відійти, нас всіх тут заб'ють. І я просто приходжу, я кажу, я не хочу вмирати без татуювання, от в мене є мрія, давай бий. І я швидко знайшла ескіз, він каже, давай ескіз, там твій перетяг. Ну це все просто було в таких екстремальних умовах і так настільки круто зроблено, що я її не збираюся забувати. І коли я це робила, то я розуміла, що це за руна. І мені дуже важливо було, що це от ознака. Це, до речі, ознака ще материнства. Материнство, тому що ти, так. Родючості, такого. І сказати, що я одного, знаєте, як то татуювання обдумують руками? А наб'ю я собі там тигра з рожевим хвостом. А воно було дуже смішно. Наб'ю собі тигра з рожевим хвостом і попаду в тюрму. А там мене спитають, так. Так, за це я можу відповісти. А от, до речі, підійдемо трошки в сторону і загально про тату. Є ж така відома річ, що варто тільки собі збити цілісність і одне тату зробити, як тяне робити, це як наркотик, тяне зробити потім ще і ще. Тебе не тяне ще татуху зробити якусь? У мене ще дві. Ще є дві. О, почалося. Так. І тут на животі. Так. І буде далі? Ну, буде, але я кажу, що в мене саме... Є така тяга? Є тяга, але так, щоб сказати, що зносить дафтоні. Я хочу ще собі зробити, але щось... От мене, от вони всі набиті за якихось... Пам'ятні. Так, з якихось обставин, якісь це дати були і...
Буду бити, так. Але так, щоб аж все синя ходити, ні. Це не буде. Ну, відомо, чекай. Це ж така сама штука. Це вже три, ти ще будеш бити, там побачимо. Через 10 років я до тебе подивлюся. Останнє питання на сьогодні. Зараз актуально, зараз горить Білорусь. Ти слідкуєш за цим. Всі подібні, як не всі. Що ти думаєш про це? Ой, я вам хочу похвастатися навіть, похизуватися. Горить Білорусь, а там найтаким правдивішим каналом в телеграм-каналі є Некста. Чули? Так, звичайно. Звичайно, так. І вони от найправді це не державне телебачення, яке там говорить, що не знаю, хто там провокатори прийшли, там б'ють нашу міліцію, треба стати на захист міліції. Вона Некста пакує там кожен день, якщо 2 години відкриють, допустим, телеграму, там вже може бути 300-400 нових постів. А в Нексті працює, засновник, головний редактор, азовець. О. І я це нещодавно... Білорус чи він український? Білорус, так. Та він навіть працював на трошки прес-службі. І я дуже я буквально вчора це дізналася, мені побратим сьогодні. Ви знайомі? Він працював, я була його командиром. Ага. О, працював він у нас, так собі, можна сказати. Не дуже так від усіх відрізнявся якимось талантом, але молодець, я дуже пишаюся. І стати просто головним засновником, він це все придумав сам. Набрав свою команду, роздав апаратуру, якось вони там скидалися, там щось купували. Ну, це стихійно, і це круто. І, а щодо Білорусі, ну це такий для них шанс, який випадає. Ми тут революціонуємо кожні 5 років, кожні 10 років, а в них такого не було. Були якісь такі незначні, які подують там. Придавлювалися перші 3 дні, да, і скільки до 5 днів нічого вже немає. Це для них великий шанс вперше за майже за 30 років щось для себе вибороти. Якщо вони це будуть робити, їм буде надзвичайно складно, тому що якщо в нас тут демократія була, в них там ще смертна кара є. Ну і то м'ясо забивають просто. Це буде дуже жорстко, і я не знаю, наскільки їм вистачить сили духу, але їм потрібно пам'ятати ще шанс. Тобто, якщо вони зараз це не виб'ють, то їхні діти далі будуть жити при синові Лукашенка, при внуках Лукашенка, нічого не зміниться. А те, що буде складно і буде багато крові, це також. І я дуже хочу, щоб українці якось не підключилися, не треба туди їхати. Я не закликаю, але треба їх підтримувати. Тому що коли ми хотіли прагнули незалежності, коли в нас була жопа, Янукович, то згадайте Жизневського, який приїхав на Майдан і загинув. Ну, тобто люди також за нас вболівали, і вони розуміли, що нам тоді була жопа. Правильно вони роблять чи неправильно, і чи якщо вони от станеться і Лукашенко все-таки піде, його знімуть, і хтось прийде інший, і як в них все, ми знаємо, що соціалка в них нормально, взагалі супер працює, в них там комуналка працює супер, і зараз от кажете, от ви знімете Лукашенка, це все піде коту під хвіст і нічого не буде, але треба пробувати. Ну, якщо просто сидіти на соціалці і комуналці і думати, як тобі класно, але сидіти з зав'язаними очима, там, не знаю, з вухами і з ротом, щоб нічого говорити, це рабство. Якою б соціалка не була, якою б там пенсія не була. І я думаю, що цим шансом зараз треба скористатися. А що буде далі? Найближчий час, якщо вони будуть цим користуватися, я знову ж таки повторюсь, то буде дуже важко. Будуть загиблі, це треба розуміти, будуть масові заворушення, і з кожним днем набирати обертів, в них підуть і водомети, і... Але як вони використають цей шанс, це їхнє вже, на них рішення. Останнє питання. Ми переможемо? Звичайно, переможемо. Я оптиміст, я вірю, що завжди за всім чорним приходить біле. Ну не може бути так завжди. Все минає. До перемоги. Це була Наталія Коцкович, жінка, яка була в війні, журналіст. Будьте здорові, це бойот, до наступного бойоту.